Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо подорож Карпатами по маршрутах Чорногорського хребта. У попередньому відео я показав вам шлях від озера Несамовите аж до самої Колиби, біля попа Івана. Сьогодні на вас чекає сходження на вершину Чорної гори. Дуже класно зробили. Так, хоч повисипалися. Ліквід, доброго ранку. Доброго. Йдемо в сторону виходу на двір. Отже, ось в такій колибі ми сьогодні заночували. Було дуже круто, скажу я вам. Тут приходять туристи і, власне, в непогоду можуть відпочити. Єдине, що от є такі от свині, як група туристів, яка залишила за собою сміття. Ну а скоріше за все далі тут вже миші працювали і просто все то рознірябанили по доміку. Гідрант, плащ-палатка, дощовик. Наверху ще спальні місця. Отже, виходимо на двір. На дворі, на щастя, погода. Ось так виглядає подвір'я нашого доміка на сьогоднішню ніч. Поле все застелено лопухами. І коли ми сюди йшли, нам було дуже тяжко, насправді. Ось так ось це все діло виглядає. Колиба нова. Скоріше за все побудована недавно. Нам треба буде виходити назад на гору. І, чесно кажучи, я не знаю, чи не буде знову повалених дерев на маршруті, тому що ми маршрут до Колиби взагалі не знімали, там було суцільне пекло. Абсолютно все було засипано гілками, дерева були повалені, скоріше за все наверху лежав сніг, завалив дерева, і цей маршрут просто став недоступний. Але ми, як сталкери, проломилися. З другої сторони Колиби знаходиться джерело, де я зараз, скоріше за все, наберу води, щоб можна було умитися. Все, запаси води поновлені. Тепер можна і вмитися, добрати води в пляшки і що лишиться, залишити наступній групі, яка буде тут проходити.
Так. Га? Підхід нормальний. Тепер у нас є вода, щоб помитись. І ці от добрати в бутилки, і зуби почистити, і все, що хоче. Готую каву. Міцну доволі, тому що ранок. Даю ніби як 3 столові ложки виходить. Верніше чайні. Ну і заливаємо це все діло. І сьогодні перший раз я готую пюрешку. Так. Вона мені ще вчора в очі кинулася, але я вирішив вчора з'їсти гречку. Що у тебе вже там? Їбав, це можна, блядь, дерев'я. Ага. Там, де відкрита повністю. Ставлю я ще раз тобі воду, тому що не хватило. Ти бинт не маєш? Бинта ні. Ти так вона аптечка, різана. Я аптечку не брав. Отже, усім приємного апетиту, хто дивиться. Пюрешка з тушонкою і паштетом. Виглядає дуже смачно, на смак ще не пробував. Зараз будемо дегустувати. В горах смакує на ура. Отже, всім приємного апетиту, хто дивиться. Отже, рюкзаки наші зібрані. Будемо потихеньку прощатися з колибою. Місце тут реально класне. Можна вписатися на 13 осіб і заночувати. На крайній випадок є ще місце на чердаку. Отже, собираємося. Залишилося знайти вихід на тропу. Нас зараз буде спасати то, що ми в ліску будемо. Спеки не буде. Рухаємося дорогою близько години, знайшли собі палиці, з ними насправді зручніше підніматися. Ми сиділи буквально тільки один привал і зараз поки що не хочеться привалюватись. Вже дійдемо до кемпінг-зони.
вверх. Дурна ідея. Ми там замучимося. Це із розряду я знаю коротку дорогу. Такого нам, звичайно, не треба. Що ми зараз будемо підніматися до Піпівана, наприклад, до 5-ї, а там буде аж до цілої 8-ї, якщо не більше. А? Ну да. Нітки пропали. Все правильно. Може в того чувака просто закінчилась ця ленточка. Там же ж не було ніяких стежок і поворотів. Наступний привал. Трошки ми замучились. Зупиняємося попити води, посидіти 5 хвилин і йти далі. Широка річка. Там теж може колиба стоїть. О, де? Там вон, бач, вирізано, щось біліє. Може бути якийсь домик. Підошва сама приклеюється. Сама приклеїться? Ну то хоча б спасає. Тут то пізда вона. Щось не сподобалось Соломоном. Карпати? Правда? До речі, маленька ремарка стосовно того, що сталося із Соломоном і Ліквіда. Коли ми дійшли до колиби, то були абсолютно мокрі. На це вплинув вчорашній дощ. Тож мені довелось розпалити піч, аби просушити речі. Коли ми залишили наше взуття на ніч, то зранку Ліквіда чекав неприємний сюрприз. Взуття попалилось, при тому, що ми контролювали температуру камню. Що стосується моїх талонів, то вони вже давно в такому стані. І цю ніч вони пережили нормально. Знаходимося зараз на привалі. В сторону Піпівана йдемо. До нього залишається 1,5 години ходьби. Підйом-спуск, підйом-спуск. Доволі важко. Тут наверху ще сніг лежить. Кажу, як в таку жару сніг не топиться. От ти навіть коли знаєш, от в руку береш, він починає одразу топитися. Так. А от коли почнеш горілка його горіти, він не буде топитися. Ну. І не знаю, що так. Ми забули набрати воду, і на підході до попа Івана у нас виникла проблема. Досвід зимових походів в Чорнобильську зону відчуження зіграв тут ключовий фактор, адже ми додумались набирати сніг у пляшки. За 1,5 години вода в пляшках вже була готова. Це ж обсерваторія на горі. Ліквід. Ісь. Рятувальники тут не хочуть ділитися водою, казав пан, який проходив горами. Тому вирішили перестрахуватися, набрати снігу. В принципі, донизу нам його, я думаю, хватить. Аж не віриться, що ми сюди дійшли. І от ми зійшли на вершину Чорної гори. Наверху розташована обсерваторія Білий Слон, яку зараз активно реконструюють.
Реконструкція йде повним ходом, і в цьому Україні також допомагають поляки. Місцевість віддалено нагадує Каер Морхен з Відьмака. Прям клас. А вон там та гора. Прямиком, де мій палець, це Говерла. До неї звідси 14 кілометрів по прямій приблизно. Якщо не 17, траверсами обходити, ну, то трохи важко. Але ми таки добрались до обсерваторії і не шкодуємо. Єдине, що нам тепер спускатись і приблизно кілометрів 6 йти донизу. Згодом здійнявся сильний вітер, тож ми вирішили спускатись вниз. Отже, знаходимося зараз на горі Піпіван, коло обсерваторії, яку зараз реставрують. І вид звідси, скажу вам, просто прекрасний. Буде стимул вернутися сюди ще взимку. Сподіваюся, я таки зберусь в такий похід. Тому що ми от зараз йдемо з ліквідом, і нам здається, що в Карпати ми більше ніколи не повернемося. Хоча експірієнс доволі цікавий. Отже, ми спустилися з попа Івана. От аж настільки обсерваторія вже далеко від нас. Внизу сонце пече, наверху холодно. Балансу 0. От би щось посередині, да? Там прям туман, там прям дощара. Гірське озеро. По картам тут писалось, що тут знаходиться невеличкий струмок. Насправді нападало снігу і утворилося озеро. Від попа Івана ми вже спустилися доволі так нормально. Десь на кілометр. Та обсерваторія якраз є. Так. На макаронах з тушонкою. Дуже класно. Все, то ми скоро будемо прощатися з Каер Морхеном. Печально. За такі гарні види треба підписочку, лайк, комент. Так. Друзі, колючка ще напевно часів, коли тут був кордон між Польщею і Угорщиною, навіть Карпатська Україна тоді була. Бачите, вона така ржава. І оце колись тут було все натягнуто. Вона вже, бачиш, крихка. Ну, вона стара. І отак от вдоль воно все тягнеться. Колись в цій стороні була Польща. Вона тягнулася в сторону Говерли. Так були поділені наші землі. Карпатська Україна, вона же Австро-Угорщина, Чехословаччина і так далі. То була там та сторона. І отут між ними проходив кордон. Так розділяли наші землі. Потім була Карпатська Україна. Так от колись і жили українці. Зараз маємо також проблеми з москалями. Спускаємося. Майже кінець нашого походу. Сьогодні треба заночувати, а завтра відправляємося в цивілізацію.
Якщо так прикинути, підйом тут дуже сильний. 40 кілометрів. Нормально. Коли по зоні відчуження 70 проходиш туди-назад, ну тут теж, так знаєш, нормально. Камні такі прикольні тут в горах. Знову ж таки така відсилочка в мене на Захара Беркута. Типа на ту повість. У них типа там в долині був сторожовий камінь. Типа вони в нього вірили. І коли нам була монгольська навала, вони той камінь повалили. І типа долину почало затоплювати річкою. І монголи потопилися нахуй в кінці. Оце тобі спойлер, на жаль. А типа взята вона з якоїсь історії, де реально монголи потопилися нахуй в цих долинах карпатських. Прикидуєш? Орда монголів втопилася. Так їм і треба. То ще що, часів Вов? Я не думаю, що це щось сучасне було. Тобто то щось радянське.